До студії нового дня завітали організатори фестивалю «Ми колесо» Янів Роман та Надвірнюк Марічка. Вітаємо вас! Тож, друзі, розповідайте, фестиваль «Ми колесо», що ж це за фестиваль такий, який його формат і що в ньому, яка основна ідея? Добре. Як виник фестиваль? Тобто, ми студенти Української академії лідерства, це 10-місячна програма особистісного розвитку. І перший день, коли ми приїхали до Миколаєва, нам організатори зробили мандрівку на велосипедах по Миколаєву. Це було дуже класно, ми приїжджали через мости, пішохідний міст, через річку. І взагалі дуже, дуже класно було дізнаватися місто саме через велосипед. І ми загорілися цією ідеєю облаштувати або зробити так, щоб це стало трендом в Миколаєві їздити на велосипеді. Щоб не було так тяжко, як нашій героїні сюжету Тетянці. Так. От, і ми вирішили тому зробити такий фестиваль, який має захопити людей до користування велосипедом, зробити, можливо, перший крок до утворення якогось тренду, моди на те, щоб люди не соромились там на роботу, в університет або в школу приїжджати на велосипеді. І захопились ви цією ідеєю, захотіли створити фестиваль, велофестиваль. Яка його основна ідея? Ідея, ми пропонуємо прийти всім на велопробіг. Він буде від парку «Народний сад» до парку «Перемоги». Парку «Перемоги» на закінченні на фініші велопробігу буде розпочинатися фестивальні заходи. А саме ярмарок харчової продукції, а також сувенірної продукції, хендмейд різних речей. Також буде слеклайн, це така мотузка, яка натягнена між двома деревами, по ній можна балансувати. Також буде організований мистецький куточок, інші заходи, які є поки що сюрпризом, і ми повідомляємо в соціальних мережах про це. І таким чином ми хочемо якомога більше людей залучити до нашого фестивалю, зробити так, щоб кожен, хто прийшов, міг знайти щось своє, щось цікаве. І все це в концепції велофестивалю. І таким чином ми хочемо творити тренд, творити моду на велорух. Я думаю, дуже гарна ідея. Тепер хочу звернутися до вас, Марічко. Хто може стати учасником вашого фестивалю? Хто може приєднатися? І ще одна головна умова – має бути свій власний велосипед, чи, можливо, для людини, якого його немає, буде можливість взяти у прокат? Гаразд. Учасником може стати будь-хто. Ми пропонуємо, щоб учасниками були люди від 2 до 102, як то кажуть. Тобто і маленькі, і дорослі. І учасники мають мати свій велосипед, але ми також співпрацюємо з магазинами, які пропонують прокат велосипедів в Миколаєві. Тому без проблем це можна буде домовити і надати велосипед в користування на час велопробігу. Хотілося б дізнатися, люди, які прийдуть до вас, які захочуть взяти участь, чи необхідно їм надавати вам якусь медичну довідку про те, що вони можуть кататися на велосипеді, що їм дозволяє їхнє фізичне здоров'я? Чи, можливо, це будь-який учасник, який просто бере на себе відповідальність? Все-таки це другий варіант, тобто учасники беруть на себе відповідальність, але в силу того, що сам велопробіг не є великим, це тільки 4 кілометри, це не має бути важко фізично. Тому, власне, я думаю, що навіть підліткам, які будуть їхати на велосипедах, це не буде важко його проїхати, цей пробіг. А ось чи будуть якісь досвідчені інструктори присутні на вашому велопробізі для людей, які, наприклад, як я, не вміють кататися на велосипеді, але захочуть навчитися і приєднатися до вашої громади? Окей, я відкрию секрет, я також не вмію кататися на велосипеді, але ми запрошуємо людей, які професійно займаються велоспортом, для того, щоб вони могли показати, як це правильно робити, і, можливо, дати якісь поради. І на самому фестивалі, вже в парку «Перемоги», також можна буде поспілкуватися з цими людьми і дізнатися, що цікаве. Хотілося б дізнатися, чи є якісь плани вже на майбутній рік, щоб продовжувати фестиваль, чи, можливо, навіть не в наступному році, а вже цього року, тільки наступних сезонів, продовжувати і якось розвивати його? Та, є плани. Українська академія лідерства – це однорічний проект. І наступного року знов в Миколаєві буде наступна академія лідерства, ми вже будемо роз'їжджатися по своїх містах, бо ми самі не з Миколаєва. І, тобто, ми будемо сподіватися, і, тобто, швидше за все, що цей проект буде живий. Плюс до того, ми співпрацюємо з нашими партнерами, з агенцією розвитку Миколаєва, ми співпрацюємо з молодіжною організацією «Альтерспорт», також партнерами нашого проекту є Центр підтримки аеророзвитки України. От, і, звісно, Українська академія лідерства, студентами якої ми є. І
вони постійно тут є, вони постійно розвивають велорух у місті, постійно нас підтримують дуже, дуже добре. І ми маємо надію, що так, що цей проект буде живий. Друзі, завітали ви до нас з іншого міста. Хотілося б дізнатися, звідки? Я зі Львова. Я з Тернополя. Хотілося б дізнатися, як вам наше місто? Розуміємо, що зараз ви проходите ще навчання в Українській академії лідерства. Що нового дізналися, чому вас навчило наше місто? Ой, ну насправді дуже, дуже багато досвіду я отримав протягом цього року. Тут ми з вересня вже в Миколаєві. І насправді це те, що місто мене захопило через те, що я міг його дізнатися з різних боків. Це як і проплисти через річку на паромі, так само і приїхати з велосипедом. Ми організовуємо багато різних проєктів, і Миколаса – це є один із них. От, і ми зустрічалися з багатьма дуже хорошими людьми, які нам допомагали, розказували багато цікавого. І справді це місто, куди хочеться мені вертатися, і згодом, і я думаю, що це буде важливим періодом в моєму житті. Марічка, як для вас? Ну, для мене також. Через ці проекти я залишаю частинку себе в цьому місті. І Миколаїв, для мене взагалі в житті ніколи, ну, я ніколи не думала, що я буду жити в Миколаєві коли-небудь. Тут в мене виявився такий шанс, і я насправді дуже рада, що мені вдалося пожити на півдні, де тепло. І це, ну, такий досвід, який, з яким я буду йти по життю і згадувати 100% все життя. Я думаю, що дійсно буде гарний досвід. Сподіваємося, що наше місто залишить тільки гарні спогади від перебування у нашому місті, від ваших проєктів. Хотілося б повернутися до одного з проєктів, які ми зараз анонсуємо – «Ми колесо». Коли буде старт програми, коли можуть прийти наші телеглядачі, ваші майбутні учасники для того, щоб взяти участь у фестивалі, і коли буде завершення, щоб вони могли спланувати свій час? Отже, ми запрошуємо всіх учасників, всіх охочих на наш фестиваль. Він буде відбуватися, початок буде об 11 годині в парку «Народний сад», це колишній парк Петровського. Буде тоді велопробіг до парку «Перемоги». І там о 1-й годині розпочнуться фестивальні заходи, урочиста частина, потім ярмарок, слеклай, мистецький куточок. О 4-й годині почнеться концерт вуличних музикантів, як з Миколаєва, так з Одеси. І, можливо, ми запросимо ще інших виконавців. І закінчення плануємо о 8-й годині. Друзі, і ще декілька слів заохочення для наших глядачів. Чому їм варто завітати саме на ваш фестиваль і чому вони мають обрати саме цю подію? Тому що там буде те, що кожному подобається. Тобто ми хочемо зробити так, щоб кожен знайшов щось своє. Якщо він любить малювати, він може прийти до нас помалювати. Якщо він любить велоконкурси, в нього будуть велоконкурси. Якщо він любить кидатися кольоровими фарбами холі, також це можна буде зробити на нашому фестивалі. Даліше про це можна дізнатися в сторінках в соціальних мережах, в Facebook і ВКонтакті, сторінками «Колесо». От, тому запрошуємо всіх долучатися, а також приходити на наш проект. Що ж, друзі, дякуємо, що сьогодні завітали до нашої студії, проанонсували таку дійсно веселу подію, яку варто завітати, на яку варто приділити свій час. Нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні до студії нашого нового дня завітали організатори фестивалю «Ми колесо» – Янів Роман та Марічка Надвернюк.